Це було три омаряни, чи так? Здобулось. Ви тоді десь в розсіді сміявся, напевно, так? Щоб ви не бачили тут, так? Так, прикольно. Скажи свої враження про літургію. Ось це моя друга літургія. Така. Твоя? Так. Вона ще буде до завтра переживати. Залиште їм спокійно. Це була моя перша, і вона дуже гарна зараження. Дуже дякую за увагу. А, спасибі за увагу. Молодці.